Доброго дня! Вас вітає Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Славутської міської ради. Сьогодні 26 лютого 2018 року в Центрі надання адміністративних послуг буде проводитись урочисте вручення перших ID-карток мешканцям Славутщини. Перші дітки отримають свій перший паспорт особисто від міського голови Сидора Василя Богдановича, який приложив немало зусиль для того, щоб організувати і зробити нам окремий кабінет для прийому документів на виготовлення ID-карток та біометричних закордонних паспортів мешканцям Славутщини та всім іншим громадянам України по принципу екстериторіальності в межах всієї України. Сьогодні перші 4 школяри отримають свій перший офіційний документ. Ми дуже дякуємо міському голові Сидору Василю Богдановичу, керуючим справами та всьому депутатському корпусу за те, що дали нам можливість приймати громадян України в Центрі надання адміністративних послуг для виготовлення закордонних та внутрішніх ID-карток. Сьогодні особисто перші 4 паспорти нашим славучанам буде вручати Сидор Василь Богданович. Дає паспорт разом з витягом, де зазначена реєстрація місця проживання дівчинки. Це разом з паспортом. І все, вона в нашому описі ставить підпис. І розписується. Витяг береже, тому що як міняєш місце реєстрації, витяг здається, і буде видаватися нова довідочка про місце реєстрації. Паспорт без витягу є на місці. Ламінувати його не потрібно, але файл, який десь поруч з паспортом, зберігає його, будь ласка. Так, пані Оля, перший документ такого зразка ви отримуєте від нашого ЦНАПа. Я вас вітаю. Приймайте паспорт і приймайте витяг. Розпишуться, Оксана. Знизу там. Документ отримано. Будь ласка, скористати сьогоднішню дату 26.02.2017 року і ваш підпис. Знизу, будь ласка, дату. Ще 4 чоловіка. Звертайтеся до нас за закордонним паспортом, а через 4 роки за переоформленням паспорта громадянина України. Будемо раді вас бачити. Добре. Перше посвідчення, перший паспорт ми дали сьогодні в Славуті, ЦНАПі та нашої прекрасної Олі. Так що щастя бажаю. Дякую. Куди підете навчатися? Ще не визначилися. Для визначитися. Це паспорт маєте вже самостійно, доросла, так що можете рішення приймати самостійно, правда? Робити на... Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Так, де розписуватися? Паспорт. Про отримання паспорта ставите тут свій підпис і дату сьогоднішню. А ще нема 15, паспорт 14. 26.02.2018 року. Опис справи, що звертались до нас на послуги, так само, будь ласка, сьогоднішню дату і підпис. На вашій карті є встановлений пароль, пін 1, то дата вашого народження складається з 4 цифр, дата і місяць, а ПАК, то буде 8 цифр. Дата, місяць і рік. Так. Вікторія, дозвольте вам вручити пас красивий, правильно? Звичайно, міського голови ще й перший паспорт. Що в нас таке є українці файні. Я дякую вам та Центру надання адміністративних послуг, те, що я так швидко і якісно мене обслужили, і я швидко отримала свій перший документ. Все, щоб ви так все пожитіло, все хорошо було. Дякую. Вам правда. До побачення. До побачення. Розпишатись. Привіт. Доброго дня. Розписатися. Розсаджуйтесь, будь ласка. Давайте його бумажку. Вот його паспорт. Дмитро. Це ж паспорт. Будь ласка, поставте ось тут дату і підпис. Підпис про те, що забираєте свій документ. Все, що? І так, 26.02.2017 року. Будь ласка, ще один.
2017 року. НАПІ нашому зроблений. Бережіть. Всього, всього доброго. Щасливо, давай. Документи свідоцтва народження не губіть. Так, Артем, в школу ще ходиш? Так. Да. Яку? Який вам ще ходиш? Сподіватись. Писаюсь. Так, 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 сьогоднішню дату. Вірте. Сьогодні так, що це нам буде? 16. Ні, зараз не стрічці підписи. На дату. Будь ласка, підписуватися. Підписуєтесь про те, що збираєте свій паспорт. До паспорта вам додається витяг з єдиного державного реєстру, в якому зазначається місце вашої реєстрації. Витяг, будь ласка, бережіть. Може, якщо ви будете зніматися або перепрописуватись, потрібно буде його здавати, а натомість отримувати додаток про місце реєстрації. А коди казали, чи мені не треба? Скажіть, коди зазначений паспорт? Пане Артем, дозволь вручити паспорт громадянина України. Ти вже повноправний українець, так що вітаємо. Дякую. В тестовому режимі 9 лютого ми розпочали прийом громадян України на виготовлення паспортів громадянина України та закордонних біометричних паспортів. Отже, за 11 робочих днів ми прийняли 153 громадянина України, 120 з яких на виготовлення біометричних закордонних паспортів, 33 внутрішніх ID-картки, 26 з яких це перші безкоштовні. Тобто наші дітки отримали паспорт в 14 років через Центр надання адміністративних послуг. Сьогодні ми видали першим чотирьом дітям перший безкоштовний паспорт.